Стереотипно вважалося, що жінка слабка та не може за себе постояти. І саме гостя, яка вже є у нашій студії, доводить зовсім інше. Отож, сьогодні у нас Ганна Карпиченкова, голова громадської організації «Пані Патронеси», експертка у сфері запобігання та протидії домашньому насильству. І Ганна доводить, що все може бути інакше. Дуже дякуємо, що прийшли до нашої студії. Насправді, жінки сильні та вміють за себе постояти, але бувають ситуації, коли жінка пригнічена і їй треба допомога. Отож, саме цим ви і займаєтеся, так, ваша громадська організація, опікуєтеся жінками. І ось я хотіла запитати, з війною таких ситуацій більше стало, побільшало? Жінки частіше звертаються чи ні? Жінки звертаються і будуть надалі звертатися, просто тому, що ми ще поки що живемо в достатньо стереотипному такому суспільстві, де так, як ви і говорили, вважається, що жінки – це слабка стать. Так, фізіологічно, да, в середньому чоловік – це десь от 3 до 7, да? Жінка – це там 3 по рівню сили, да, фізіологічно, а чоловік десь приблизно 7, отак, 3 до 7. Тобто так, звісно, ми ще й досі стикаємося, на жаль, з тяжкими випадками домашнього фізичного насильства. На жаль, вже за цей рік, от 2023, в нас в супроводі вже знаходяться сім'ї, де в місті Дніпрі 2 жінки загинули, були вбиті, да, під час домашнього насильства. І це дуже тяжко. І так з війною домашнє насильство стало більш тяжким, з більш тяжкими наслідками. З одного боку, ми бачимо те, що люди стали більш агресивними, тому що це страшно, ти боїшся за своє життя. І люди, які мали і раніше до повномасштабної війни залежності, там, алкогольну, наркотичну, ситуація з цим не покращилась, так, і такий рівень контролю за агресією, звісно, він став ще менше, ще гірше, ніж було до повномасштабного вторгнення. Тож, так, дуже хотілося б, щоб силу і агресію ми бачили виключно на фронті, да, виключно в протистоянні, в обороні кордонів нашої держави, України. Але ні, ми продовжуємо бачити це і в домах, і в сім'ях, і тому місія, ініціатива пані Патронеси, вона залишається актуальною. В нас є телефонна гаряча лінія, в нас є мережа психологів, юристів, навіть адвокаток, адвокатес, так, у нас переважно, а все-таки в нашій спільноті жінки, які допомагають іншим жінкам, надають професійні послуги. Насправді дуже важко, мабуть, українкам звернутися. Це перше таке питання важливе, адже той крок зробити перший, він завжди найтяжчий. Сказати про це усім і винести на загальний розсуд. Це питання взагалі раніше вважалося просто недопустимим. Вже трошки пізніше почали жінки все ж говорити. Mm-hmm. Сказали подрузі, сказали сусідці, і десь почули, десь вже це почало в суспільстві розвиватися, і саме ця тема підніматися більше. Зараз добре, що є багато законопроєктів, які таки допомагають родинам, у яких є домашнє насилля, і все це в Україні почало працювати. Так, ми можемо сказати, що зараз відсоток той вже в роботі, той, який міг би бути. Але дуже багато родин, які не говорять і ніколи не скажуть про це. Угу. Як з цим боротися? І угу. На ваш погляд, що саме повинно вплинути на те, щоб домашнього насильства не було, ну, скажімо так, щоб його просто на самому початку іще притушити і далі, щоб це не було, цього не відбувалося. Угу. Ну, я можу вам сказати з двох сторін. З одного боку, чому жінки не звертаються? Тому що не вірять в допомогу і підтримку. Коли в таких жінок з'являється хтось, на кого вони можуть сподіватися, спиратися в тяжкий момент, в момент вразливості, да, і бути впевненими, що тут вони отримають захист, підтримку і допомогу, з цього і починається шлях з виходу з насильницьких стосунків в благополучне життя. Найчастіше, за статистикою, постраждалі від домашнього насильства звертаються, от як ви думаєте, куди?
Ну, я думаю, що сусідам чи комусь ще говорять, мабуть, ось так. Можливо, комусь із родичів, хоча ні, мабуть, родичам пізніше трошки, мабуть, подрузі чи сусідці, можна сказати, а тоді вже всім іншим. Ми би дуже хотіли, щоб в першу чергу зверталися до тих, хто уповноважено дати допомогу. Там, наприклад, до поліції, до соціальних працівників, до психологів, до адвокатів. Але ні, ви праві, звертаються в першу чергу найчастіше до родичів або знайомих, тобто до тих близьких людей, яким довіряють. І також, за статистикою, жінка може терпіти факти насильства в домі своєму до 7 разів. Тобто вона не усвідомлює або не вірить в допомогу, або вважає, що мені здалося, або може так і має бути. Тобто це системне таке діяння або бездіяльність, бо ігнорування потреб і... Тобто мовчання – це також є, до речі, психологічним проявом насильства. Тож, так, звертаються до родичів або знайомих. І тут, знаєте, як пощастить. От іноді там звертається, наприклад, молода жінка до своєї мами і каже, що от там мій там коханий робить те-те-те, якісь насильницькі дії. Мама може сказати: нічого страшного, терпи, ми всі терпіли, ти будеш терпіти. Ти заміж вийшла? Так. Бачили очі, що брали? Ну ось так. Добре, якщо мама адекватно подивиться на це питання. Ну, що можна сказати? Так, насилля – це у будь-якому випадку, це саме та дія, яку терпіти ні в якому разі не можна. Тобто, якщо не подобається, якщо незручно, некомфортно і не треба, і неможливо, то треба припиняти. І це залежить також як від однієї людини, так і від іншої, яка є насильником і яка є тією жертвою. От саме від жертви багато чого залежить. Якщо жертва не захоче і не зможе це робити, то насилля, скоріш за все, буде примінене один раз. Угу. Так, ми навіть не використовуємо зараз такий термін, намагаємось говорити слово «постраждала». Чому? Угу. Тому що ми хочемо підкреслити, що ця людина, вона страждає від насильницьких дій, так? І що вона може перейти в інший статус, тобто здорової, благополучної людини, так? І так, насправді, от домашнє насильство – це, знаєте, це таке явище, яке передається от разом з традиціями, разом з поколіннями. І тому дуже важливо розривати це таке коло, це такі наслідки, такі традиції, які не є хорошими. Насправді, нам важливо зберігати свої культурні такі здобуття, традиційні якісь погляди, але разом з тим є те, що руйнує суспільство, руйнує людей, тому що, на жаль, в домашньому насильстві дуже часто є тяжкі наслідки. Найтяжчим наслідком, я вважаю, смерть жінки і залишення дітей. І, на жаль, це реальність, це відбувається сьогодні, тому нічого з цим не робити ми просто не можемо. Як суспільство, як місто, як країна, так. Якщо будемо мовчати, то може статись те, від чого потім усім буде погано, і ми будемо розуміти, що ми могли ж не допустити, так? Ми могли зробити щось для того, щоб ця жінка була живою і врешті-решт здоровою, бо це теж дуже важливо. І якщо в родині це відбувається, то, мабуть, страждають, там усі ж страждають, всі. Так? І її батьки, і його батьки, і діти, і родичі. Тобто, якщо ви знаєте, що десь у вас в сусідах, десь у вас це відбувається, то, мабуть, можна хоча б порадити щось. Гайно, що можна порадити? Ну, як це зробити так, аби було не болісно? Я хочу сказати, що держава вже, вона зробила багато кроків. І я дуже рада тому, що сьогодні ми з вами живемо в той час, коли Україною ратифіковано Стамбульську конвенцію. Що воно таке? Тобто ще в червні 2022 року наша держава сказала, що ми дотримуємось цих цінностей, де жінкам, до жінок не можна застосовувати насильство. Ті, хто застосовує насильство до жінок, вони мають бути покарані, до них має бути застосована кримінальна відповідальність.
вдома це, або це не вдома, або це там сексуальне, наприклад, насильство на вулиці, так званий харасмент, так? Тобто такі образливі чіпляння саме за ознакою статі, за ознакою гендеру. Тому так, наша... Можна писати заяву, так? Ганю, так. Просто ще важливо розуміти, які кроки повинна зробити так. та людина, якій так. це не подобається, яка хоче змінити. Так, щось. Я зазначу, так, звісно, та постраждала особа, це може бути, звісно, найчастіше жінка, 90% постраждалих – це жінки. Але це може бути і чоловік, це також таке може бути. Да? Постраждала особа має звернутися за допомогою. За якою допомогою? Вирішує сама постраждала особа. Так, звісно, якщо це злочин, який вчиняється відносно людини, то важливо зафіксувати цей злочин, його припинити. Тобто це звернення до поліції. До поліції можна звернутися трьома способами. Зателефонувавши на 102, ви можете викликати поліцію, так? Ви можете прийти безпосередньо в територіальний підрозділ поліції, і ви можете навіть звернутися усно до будь-якого поліцейського. І тоді поліцейський зафіксує з ваших слів це письмовим рапортом. Звісно, разом з тим, якщо ви не бажаєте звертатись до поліції, і ви є дорослою, дієздатною особою, то це ваше право. Ви можете сказати, я не хочу, щоб про моє домашнє насильство знала там поліція, суд, прокуратура. Разом з тим, ви маєте право отримати психологічну допомогу, соціальний супровід, звернутися до місць безпеки. Це такі притулки для постраждалих від домашнього насильства, або в нас є в місті кризова кімната для постраждалих від домашнього насильства. І так. теж жінки переживають і хвилюються, адже якщо жінка знаходиться, наприклад, у шелтері, то вона боїться, що її чоловік чи ну той самий насильник, він може дізнатися, він може чергувати, він може потім вислідковувати, де вона і що, і зробити з нею ще якісь дії. Тобто у жінок дуже багато страхів. І вони мають місце бути. І саме тому такі місця безпеки, кризова кімната та притулок для постраждалих від домашнього насильства осіб – це безпечні місця. Там є решітки на вікнах, їх адреси не розголошуються. Навіть якщо кривдник відслідкував це місце і знайшов, то там є така охорона, по-перше, да, і є можливість в адміністратора такого притулку, який там перебуває цілодобово, точніше, яка, бо там жінки, адміністраторки, так, цілодобово викликати охорону. І разом з тим в нас, от в місті, якщо говорити про місто, да, в нас дуже ефективно з 2019 року працює спеціалізована поліція, сектор протидії домашньому насильству. І коли звернення йде на 102 з інформацією про домашнє насильство або переслідування кривдника постраждалого від домашнього насильства, то переважно направляється ця така спеціалізована поліція і приїжджає. Ну, це вже дуже добре, що є саме такий осередок, куди можна звернутися і справді протидіяти. Ганю, пригощайте, будь ласка, чаєм. Я, знаєте, що хотіла ще запитати. У війну дуже важко опікуватися будь-якими організаціями. І з приводу шелтерів, то, мабуть, така особлива тема, тому що цих людей треба готувати, їм потрібно тепло, їм треба захист, якісь речі. Жінка з дитиною вийшли, в чому були. Так. І ось таке питання, як зараз, як з фінансами? Я скажу так, що так як до повномасштабного вторгнення ми багато працювали, адвокатували це питання, то в місті Дніпрі це дуже важливо. Притулок, їх два, один для жінок без діток, один для жінок з дітками, а також кризова кімната утримується за кошти місцевого бюджету, тобто за наші з вами податки. І у разі, якщо в цих названих мною закладах немає місця, да, або будь-які інші там причини, то тоді вже волонтерська спільнота включається і знаходить місце в волонтерському шелтері, або навіть у нас були такі історії, що ми винаймали квартиру, або навіть перевозили жінку в інше місто, щоб це було більш безпечно, бо були і такі історії. І це місце і місто було ну, таким, яке важко знайти кривднику. Тому ми вже тут включаємось більше. Але це так сталося,
тому що впродовж декількох років така була глобальна адвокація і на місцевому рівні, і на національному. І те, що створені ці заклади, це вимога нашого законодавства, це саме державна політика. Так, ну це теж крок, і величезний крок для того, щоб українські родини все ж ставали здоровішими. Якою ж саме є ось та кримінальна відповідальність, про яку ви говорили? Угу. Так, ну домашнє насильство – це дуже такий обширний, да, такий злочин. Він може мати різні наслідки. В залежності від наслідків буде і відповідальність. Якщо ці наслідки, так можна сказати, незначні, то в нас наступає адміністративна відповідальність, що найчастіше застосовується, так? Штраф, так? Штраф або адміністративний арешт може бути, іноді можуть бути громадські роботи. І що дуже важливо, зараз суди розглядають такі справи навіть без присутності кривдника. Без присутності. Дуже важливо, що в поліцейських з'явився такий інструмент, як терміновий заборонний припис. Тобто поліцейський, оцінюючи ризики тут на місці, перебуваючи да, на виклик, може винести таку заборону кривднику до 10 днів, наближатися до постраждалої, контактувати будь-яким шляхом, так, перебувати з нею в одному приміщенні або з ними, бо це часто дуже жінка та дітки, наприклад. Да. І разом з тим, ми такий припис, але він вже називається обмежувальний припис, можемо отримати в суді терміном до 6 місяців. І порушення вимог цього вже обмежувального припису також карається, згідно закону, за це передбачено кримінальну відповідальність. Угу. І от якраз от, пані Патронеса, як спільнота, як організація, ми дуже багато зараз вкладаємо в надання такої правозахисної, юридичної допомоги. Ми ходимо в суди, ми консультуємо постраждалих, як треба розмовляти з поліцейськими. Іноді самі часто виїжджаємо на виклик, коли відбувається домашнє насильство, або це буває так іноді дуже, знаєте, неочікувано. І постраждала телефонує своєму адвокату або адвокатесі, і там може в телефонному режимі консультувати поліцейських, які прибули на місце, тому що вони бачать тільки тут і зараз ситуацію. А ми знаємо більше, і домашнє насильство – це систематичне, таке достатньо тривале в часі діяння. І так, тут потрібно допомагати, надавати комплексні послуги. Але що найважливіше – що для нас залишається викликом, да, це корекція поведінки кривдника. До речі, було таке дослідження, в якому в Україні, в якому чоловіків запитали про їх дитячий досвід. І щонайменше 50% чоловіків сказали, що були свідками або фізичного, або сексуального насильства відносно їх матері з боку батька або відчима, ну, співмешканця матері. І для них, ну, ймовірно, модель поведінки така насильницька, вона, знаєте, вона з дитинства для них є прийнятною. І ми іноді, ну, самі кривдники, вони не раді тому, що вони роблять, вони просто по-іншому не вміють. Або вони настільки гніваються, настільки високий рівень агресії, гніву, що вони не можуть, вже цим не можуть зупинитися. Так. Тому саме корекція поведінки, да, зміна насильницької поведінки для суспільства стратегічно – це також дуже-дуже важлива тема. І це те, чого ще, на жаль, так масово немає ні в місті Дніпрі, ні в Україні в цілому. Тобто будемо сподіватися, що все це буде ще, і вже багато кроків зроблено, але якщо кривдник вже відчуває свою провину, так, оце, мабуть, найголовніше, що вдалося зараз зробити, так, це, що кривдника можна іще виправити, так, і саме з цим потрібно працювати, це вже буде, мабуть, наступний крок, і от він якраз зможе зробити якісь зрушення з того, з тієї ситуації, яка зараз є в Україні. Ганю, я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли до нашої студії, що стільки всього розповіли, і зараз у місті справді, і в місті, і в області, і в Україні багато чого зроблено. Сподіваємося, що наші родини будуть щасливішими, що вони будуть здоровими. І тут головне нам ще розуміти, якими ж повинні бути стосунки, а жінкам потрібно не боятися в жодному разі. І, звичайно ж, стояти на своєму і розуміти, що ваш кривдник обов'язково повинен бути покараний, але вам потрібно звернутися до тих органів, які цим опікуються. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Дивіться нас ще у Ютубі. І зустрінемося вже завтра. До побачення.